Архієпископ Іларіон благословляє 16-річну Катерину прочитати молитву на загал. Замить у соборі звучать слова за Україну. Отче, прости провини наші та провини батьків, дітів і прадідів наших. Це особливий подарунок для незрячих людей напередодні Великодня. Український молитовник, написаний шрифтом Брайля, перше друковане видання. До цього слабозорі вчили молитву на пам'ять або слухали та повторювали. Незручно мати, наприклад, в аудіоформаті наушника в вусі і молитися при тому. Людина, яка не бачить, їй дуже було б зручно дійсно читати пальцями так само, як от людина проста читає. 20 примірників молитовника швидко розійшлися по руках. Тим, хто ще не отримав, пообіцяли, що благодійники та віряни УПЦ КП зберуть кошти та продовжать друк. Цей молитовник дасть їм можливість приєднатися до єдиної спільної нашої соборної молитви, яка сьогодні особливо звучить за Україну, за мир, за припинення війни і за добробут, який ми очікуємо найближчим часом. Поки можна завітати до обласної бібліотеки. Цей заклад теж отримав екземпляр молитовника. Люди, які до нас прийдуть, це ті, які ж володіють шрифтом Брайля і зможуть покористуватися, взяти додому чи передрукувати вже також шрифтом Брайля. Катерина, поки готувалася до читання молитви в соборі, від радості осилила усю книгу. Раніше дівчина знала лише три молитви. Тепер вона знає вранішні, вечірні, святкові та ті, з якими йдуть до причастя. Стараюсь молитися кожного вечора. Так, звісно, хай Бог простить, буває, що засинаю, буває всяке, але так, я стараюсь молитися. Алла Сищук, Микола Штемпель, інформаційна програма «День».